вже кілька днів, мабуть, два останніх ночі, ми говоримо про те, що військові дії Росії нібито сповільнюються. Якщо порівнювати з першими днями війни, то і ці ночі проходять значно спокійніше. Чи є це затишчям перед бурею, так би мовити? Я думаю, що, на жаль, так. А наскільки я розумію, наскільки є інформація більш-менш об'єктивно перевірена, таке певне уповільнення їхнього наступу з трьома обставинами. Зрозуміло, перша і головна – це насправді героїчна відсіч українського народу, в першу чергу Збройних сил України, які зупинили план Бліцкрігу, який справді планувався, який дуже швидко провалився. Друга причина – це необхідність змінювати тактику. Коли росіяни зрозуміли, що у них лобові атаки не проходять, і вони отримали гідну відсіч, вони зараз намагаються перебудувати свою тактику і намагаються вдаватися там, де вони закріпилися, вони намагаються, умовно кажучи, вгристися в землю. От, а частини, резервні частини намагаються ухопити ті міста, які вони планують захопити, і таким чином роблять певні маневри, що опікувалися підтягненням необхідного ресурсу. Зараз, коли у них захлинулася перша атака, у них виникла необхідність підтягувати пальне, боєкомплект, підтягувати ремонтну базу, яка необхідна для того, щоб витягувати зіпсовану техніку і ремонтувати, підтягувати харчування тощо. І тому, в принципі, коли от вони вибудовують свою логістичні певну інфраструктуру на тих територіях, на яких вони тимчасово закріпилися, це все впливає на уповільнення наступальних дій. Пане Рахманін, от журналіст-розслідувач Bellingcat Христо Грозів сказав, що є ось ті проблеми з логістикою, адже не очікували нібито в Росії такого опору і, відповідно, не можуть забезпечити ті війська і ту техніку, яка вже увійшла. Ви погоджуєтесь з такою оцінкою? Так, дуже важко говорити про загальну картину, для цього треба мати оперативну інформацію, доступу до якої мене цілком зрозуміло немає, вона існує тільки у військових, і я просто, користуючись нагодою, закликаю всіх слухачів, якщо вони мають якусь інформацію, то її не треба оприлюднювати там в соціальних мережах чи будь-де, а просто шукати канали виходу на військових для того, щоб їх повідомляти про будь-які зміни в обстановці, яка відбувається навколо них. Але так, за ту інформацію, яка в мене є, у них справді є проблеми. По-перше, з'ясувалося, і це трохи схоже на історію з Чечнею, що в них немає детальних карт місцевості, вони не завжди добре орієнтуються. Саме це і спростило почасти Збройним силам завдання, бо частина колон заблукала, і їх легше було знищувати. І не поодинокі випадки, коли колони блукали, не знаходили дороги, і військові після того, як вони залишалися без засобів для існування, просто кидали техніку. І справді ми там в певній частині міст перерізали їм шляхи для відступу, шляхи для забезпечення, тому логістику вони намагаються вибудувати, але відбувається це вкрай складно. Вони не готові були до такої, знаєте, затяжної обложеної війни. Вони розраховували на бліцкріг. Ну, а також ми от бачимо, зокрема, мої колеги зі схем виявили, що кілька бортів літали з Сирії до Росії. Також вони виявили, що кілька з них підлітали до міст на кордоні з Україною. І також виявили, за даними моїх колег, знову ж таки, і за даними розвідки, є підтвердження, що вагнерівці, ось ці військові найманці приватної військової компанії «Вагнер», також підвозяться, так би мовити, для створення, збагачення резервів, так би мовити. Наскільки ці військові, які, очевидно, є більш треновані, так, більшу загрозу несуть, так би мовити? Давайте колеги, але суттєво це на ситуацію не вплине. Але це є дуже, якщо це правда, якщо така інформація підтверджується, це є дуже показовим, тому що оці БТГР, які були стягнуті до українських кордонів перед день війни, які безпосередньо брали участь в агресії, це насправді найбільш боєздатна частина Збройних сил Росії. Нагадаю, що в Росії справді величезна армія, це майже мільйон, а там величезний мобілізаційний ресурс, але людей, здатних більш-менш фахово воювати, особливо людей з бойовим досвідом, вони все, що найкраще, фактично, вони стягнули до наших кордонів, і саме цей контингент бере участь у збройній агресії. І частину цього контингенту ми вже знищили, вбили, поранили або полонили, вивели з ладу. Відповідно, у них є певний брак кваліфікованих людей, які здатні виконувати бойові завдання в умовах дуже жорсткої відсічі. І тому, в принципі, це ознака того, що їм справді бракує кваліфікованих бійців, і вони стають в тому числі і серед найманців.
Ну от зараз ми також бачимо від української розвідки повідомлення про те, що в Росії, ймовірно, проводять таку приховану мобілізацію не через військкомати, але перекидаючи там і строковиків, і контрактників на навчання, наскільки я зрозумів. Про що це свідчить? Тобто про вичерпування ресурсів, але чи свідчить це про готовність, ну, тобто, воювати до останнього солдата? Наскільки я знаю, за моєю інформацією, це те, що ви кажете, підтверджується. Вони справді почали приховану мобілізацію ще, по-моєму, пару днів тому. Вони справді там вишуковують додаткові ресурси. Це означає в першу чергу про те, що вони готові воювати довго. Ну, логіка Путіна, по-моєму, дуже проста. Він не вважає людське життя якоюсь цінністю. Для нього важлива мета. Мета його очевидна, він збирається окупувати Україну, і тому йому потрібні додаткові людські ресурси, і оскільки, як я вже казав, фахово кваліфікованих бійців у нього виявилося набагато менше, ніж очікував він, і ніж насправді чекав світ, бо я нагадаю, що на початку війни дуже скептично навіть в західних столицях ставилися до можливості України втриматися протягом кількох днів, і тому він зараз справді відшуковує додатковий мобілізаційний ресурс. Але наскільки фаховими будуть ці вояки, наскільки в них буде бажання вмирати на чужій землі задля невідомої мети, це інше питання. Тут наскільки можливо треба підсилювати інформаційну війну. Це дуже складно в умовах нинішньої Росії, яка фактично перетворилася на, знаєте, таку Північну Корею. Але треба максимально бити. Все одно інформація про полонених, про загиблих, про поранених, величезну кількість поранених, воно потрапляє до Росії, наскільки можна судити, там антивоєнні настрої, зокрема серед молоді, ну, вже достатньо поширені, на відміну від, скажімо, там ще 23 лютого. І тому я думаю, що якщо цієї інформації буде більше, якщо буде більше підстав вважати, що в Україні, з України людина може повернутися тільки вдома, я думаю, що цей мобресурс, який вони зараз підтягують, частина з нього або буде уникати цієї мобілізації, або вона буде достатньо демотивована для того, щоб фахово виконувати бойові завдання. Давайте тоді обговоримо ситуацію на фронтах. Я, мабуть, хотів би почати з півдня. Так виглядає, що там найкраще, якщо можна використати це слово, просунулася російська армія, вже оточили, зокрема, Херсон, в Маріуполі гуманітарна катастрофа, і це ми вже говоримо про великі міста. Власне, чому так сталося, і які там перспективи втримати, не дати просунутися фронту вглиб країни? Ну, давайте дивитися на речі об'єктивно. Херсон був найбільш вразливим місцем, тому що рельєф місцевості ускладнював захист цих територій, а близькість до Криму і фактично необмежена можливість постачати ресурс, фактично такий, знаєте, найбільш безперебійний простий канал постачання ресурсу на території України з боку країни-агресора, це якраз південний напрямок, ну, зрозумілих питань, відкрити карту, все зрозумієте. Тому питання в тому, що Херсон важче було обороняти, і там ситуація була справді складна, тим більше ж перші години війни, це просто за великим рахунком, це, ну, якщо масштабно говорити, і говорити про прорахунки, це був, напевно, єдиний якийсь прорахунок, але це можна списати на ситуацію, на швидкоплинність дій на початку і на дуже масовані обстріли, які починалися і які вивели з ладу частину оборонної інфраструктури. А Маріуполь тримається, попри нелюдські умови, в яких перебувають і цивільне населення, і наші захисники. Вони планували взяти Маріуполь буквально в перші два дні, але Маріуполь досі наш. Зрозуміло, що зараз треба докласти всіх зусиль, всіх можливих зусиль, залучати всіх, кого можливо, всі міжнародні організації, всіх західних політиків, аби забезпечити евакуацію людей з Маріуполя. Але, як ви бачите, Маріуполь ми не віддали, Волноваху ми відбили. І далі на півдні ситуація теж, вона критична, вона залишається загрозлива, вона є катастрофічною. Тому що попри всі їхні намагання от відрізати північ від півдня, їм не вдалося. Я сьогодні вночі був на зв'язку з моїм другом і колегою і по фракції, по комітету Романом Костенком. Він зараз воює в Миколаєві. Він каже, що попри всі атаки, попри всі намагання, їм ані оточити Миколаїв повністю, але тим більше відрізати Миколаїв від Одеси не вдається. Вчора там був танковий бій на околицях Миколаєва, була знову загроза Миколаївського аеропорту, але наші військові відпрацювали на відміну. Так що поки там ситуація достатньо критична з огляду на великий ресурс російський, але
не загрозлива, вона стабілізована. От ви самі згадали про те, що сучасна війна – це війна артилерії, авіації та розвідки. Давайте поговоримо дійсно про авіацію. Останні дні, тиждень, можна сказати, точно, і президент України, і міністр, і, власне, міністр закордонних справ – і українське суспільство закрою. Ну і також ми чуємо від НАТО, що поки що це, ну, взагалі не обговорюється. Але остання новина з Польщі звучить таким чином. Польща передала винищувачі МІГ-29 США. Так. І от я так розумію, що їх, ймовірно, готують до відправки в Україну. Якщо так, то чи наскільки це допоможе Україні самостійно закрити небо над Україною? Давайте по черзі. На превеликий жаль, те, що відбувається, стало величезним викликом не тільки для України, яка фактично зараз б'ється, ну, без зайвого пафосу, але вона так і є, на передовій війни між добром і злом. А це було величезним викликом для НАТО, як для інституції, бо, нагадаю, НАТО – це система колективної безпеки. Так от, на мій погляд, НАТО як система колективної безпеки цей іспит не витримала. А вона виявилася як інституція, як орган дуже громіздкої, не здатною ухвалювати швидкі ефективні рішення. Сподіваюся, що з часом, вже найближчим часом, ситуація зміниться, але от, на превеликий жаль, є така проблема. Окремі країни, які є членами НАТО, напряму допомагають нам набагато більше, набагато швидше, ухвалюють рішення простіше. Але НАТО як орган, ще раз підкреслю, як система колективної безпеки, вона цей іспит поки що, на жаль, не витримала. Другий момент – закрите небо. Я нагадаю, що ми з Романом Костенком, якого вже згадував, ми ставили питання про можливе закриття неба ще перед війною. Роман навіть зареєстрував відповідний проєкт постанови, але, на жаль, він навіть до порядку денного не потрапив. Ми хотіли від імені Верховної Ради, від імені України звернутися до США та Великобританії, як до гарантів Будапештського меморандуму, саме до країн, щоб вони надали нам змогу закрити повітряний простір в разі агресії з боку Росії. Але, ви знаєте, проблеми там існують, проблеми полягають в тому, що подібний крок, хоча він, на мій погляд, є абсолютно очевидним, абсолютно розумним, єдиним можливим способом, в принципі, прибрати перевагу росіян в повітря, на жаль, вона залишається, ну, навіть з об'єктивних обставин. Ви розумієте, що чисельність авіації української і російської, вона є достатньо відчутною, ця різниця. Але вони побоюються того, що закривання неба буде означати участь НАТО або країн НАТО в війні між Росією і Україною. Це фактично буде означати, що НАТО хай посередковано, але є учасником цієї війни. Вони поки що до цього не готові. Але там ситуація рухається. Якщо 24 лютого жодна країна, жоден політик навіть чути про це не хотіли, то зараз дедалі стає і країн, хоча їх небагато, і політиків, які нехай не публічно, але наполягають на тому, щоб все-таки до такого кроку вдатися. І тепер третій момент. Наскільки ми здатні закрити небо самостійне, означає величезну перевагу в сучасній війні. Але наше ППО живе, наша авіація живе, в неї складні часи. Але не даремно ми з першого дня звернулися до країн-партнерів, які мають радянську авіаційну техніку, зокрема винищувачі МІГ-29 і штурмовики Су-25, для того, щоб на будь-яких підставах, за будь-якого механізму нам ця авіація була передана. Принципова згода була отримана, були певні деталі. А зараз, наскільки я розумію, вже є механізм, причому це відбувається швидше, ніж я очікував. Тому що насправді це, ну, достатньо складна процедура. І не всі до цього. Авіація вже найближчим часом буде в Україні. І сподіваюся, на цьому це буде, так би мовити, перший транш. Є об'єктивна проблема, про неї не можна не сказати. Річ у тім, що росіяни, агресор, з першого дня прицільно намагалися бити по наших аеродромах. В першу чергу військових, скрізь по Україні, незалежно від географії, це стосувалося, як ви звернули увагу, і Західної України, їм необхідно вибити наземну інфраструктуру для того, щоб унеможливити нашим винищувачам і штурмовикам злітати і сідати. Поки що у нас ППО відпрацьовує, тобто частина авіаційної, ну, аеродромної інфраструктури справді зруйнована, але те, що лишилось, його достатньо, щоб наша авіація працювала. І тому передавання цих мігів – це дуже помічна річ. І сподіваюся, що вже найближчими днями ці міги будуть валити російських пташок
і все буде добре. Я нагадаю нашим слухачам і глядачам, що з нами на зв'язку Сергій Рахманін, це народний депутат від фракції «Голос» і член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Рахманін, маю для вас останнє запитання. Давайте поговоримо про дипломатичні зусилля з припинення війни. От знаємо, що завтра в Туреччині має зустрітися міністр закордонних справ Росії і України, пан Кулеба та пан Лавров. Чи означає це, що в Росії, ну, якщо вже на такому високому рівні, готові предметно вести перемовини? І якщо так, то про що це свідчить? Чи вони бачать, що військово вони своїх цілей не досягають і будуть намагатися тиснути дипломатично? Ну, дивіться, дипломатична війна і війна безпосередньо як військова операція, вони завжди існували і існують паралельно. І, в принципі, російський агресор на полі бою тисне на українців, які боронять свою землю, а російська дипломатія намагалася тиснути і на західну дипломатію, безпосередньо на нашу. А насправді вони не очікували такого спротиву, вони не очікували такої кількості жертв і такої кількості втрат з зброї до зброєнь. А вони збентежені. І вони намагаються, в принципі, користуючись тим, що вони все ще ведуть бойові дії, частина нашої території окупована, вони намагаються витиснути максимум цієї обставини. Більше того, вони вдаються до абсолютно садистської, я інакше не назву, політики. Насправді, те, що відбувається з Маріуполем, тобто зривання евакуації людей, те, що відбувається з Сумами, Черніговом, Махтиркою, Ірпенем, там, де зносяться, фактично стараються з лиця землі жили квартали, це засіб психологічного тиску для того, щоб змусити українську сторону, перш за все президента, йти на певні поступки. Президент поки що тримається гідно, але той факт, що вони вже готові виходити на достатньо високий рівень перемовин, означає, що вони вже не настільки впевнені в своїх силах, як раніше, коли їхня мова була мовою ультиматум, або виконувати всі наші умови, або взагалі не сідаємо за стіл перемовин. Як буде точитися ця розмова? Про що будуть говорити? Я думаю, що знаю обмежена кількість людей, але я не бачу поки що жодних підстав для того, щоб навіть в теорії говорити про якісь зради чи здачу наших інтересів. Де дуже складний процес, наші дипломати працюють дуже фахово, треба віддати їм належне, вони заслуговують на такі ж слова подяки, як і військові. Я сподіваюся, що до певної міри це можливо ще й потягнути час для нас, ну, об'єктивно, для того, щоб зібратися з силами, з резервами, бо зрозуміло, що втрати є з обох сторін, нам необхідно поповнювати запаси, нам необхідно перегруповуватися, і, в принципі, будь-які дипломатичні зусилля, вони в тому числі спрямовані на те, щоб до певної міри вирівняти лінію фронту і зібратися з силами. Ну, і зрозуміло, що Україна зараз, а весь світ бачить, що якщо Росія готова йти на якісь такі вже більш масштабні перемовини, то вона не настільки сильна, це дуже гарний сигнал для наших західних партнерів, бо те, що ми робимо, кожен з нас на своєму місці, зайвий раз переконує Захід в тому, що не просто не варто боятися, його треба знищувати, і вони це намагаються робити, нехай в інший спосіб, за допомогою економічних санкцій. Я вам дуже дякую. З нами на зв'язку був Сергій Рахманін, народний депутат України від фракції «Голос», також член Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. З ними обговорили оперативне становище на фронтах російсько-української війни і також дипломатичні зусилля.